привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні у нас вже 13 листопада. Ми завтра збираємося на дачу, і я вже думала, що цього року нічого замовляти не буду, і тим паче, якби замовила, то вже не планувала знімати розпаковку. Але нещодавно дивилася відео пані Світлани, є такий канал на Ютубі, називається «Вікнами в сад». Вона там показувала рослинки, які придбала, і серед тих рослинок була та, що я вже давно шукаю, але ніде її не знаходила, або знаходила, і її вже не було в наявності. Ця рослинка називається сісюріхія, вона із родини ірисових, але квіточка в неї не така, як у ірису, а більше схожа на незабудьку. Ну і я не втрималася, зайшла на сторінку до цієї дівчини, яка висилає їх, вирощує. Ну і, звичайно ж, вже докупи замовила інші квіточки. А коли отримала посилку, була здивована пакуванням, наскільки все якісно, тому хочу показати вам, що я отримала і що скоро ростиме в моєму садочку. Приїхала посилочка від Лілії Дячук. На Фейсбуці в неї є своя сторіночка, де вона викладає. І їхала вона здалеку, аж з Ровенської області. Бачите, як гарненько все запаковано в мох, щоб корінці не пересохли. Ось ці сісюріньки, які я дуже хотіла. І вона мені його ще й подарувала. Подарунок написано. Давайте подивимося, що тут ще є. Так, очіток матрони. Ось такий, бачите, в мене його немає, я давно вже його хочу собі, але все ніяк руки не доходили його замовити. Це у нас далі живучка. Я вже колись, хто давно на каналі мене дивиться, знає, що у мене ніяк не приживаються живучки. Не знаю, в чому причина, або ґрунт їм не підходить, або дуже сонячні місця я для них виділяю. Ще раз хочу спробувати висадити живучки. Це вже я не знаю, в який раз буде. Минулого року я висаджувала, вона зиму перезимувала, а потім сухе таке літо було, і вона пропала. Вероніка. Тут також написано подарунок, побачимо. 35 гривень ціни, ще й людина ще подарунки поклала. Я ж кажу, це тільки у нас в Україні такі люди щедрі бувають. Так, це теж я не замовляла. Кали. А, я зрозуміла, це цибулинки кал. Ой, велике спасибі. Так, поки що суцільні подарунки. Так, далі осока мороу. Я вам показувала, в мене є осока, але вона така в мене мініатюрна. В неї вдвічі тонші листочки. Вона в мене така низькоросла, а це осока з більш широким листячком. І осока мороу, вона вічно зелена. Я хочу ще додати таких вічно зелених рослинок в садочок. Потім дуже мені сподобався в неї арабіс. У мене такого арабісу немає. У мене звичайний арабіс із сріблястим листочком. А цей арабіс, бачите, це інший різновид арабісу. В нього ось такий цупкий зелений листочок. Він зовсім по-іншому виглядає. В нього квіточки зовсім по-іншому дивляться. І хочу ще додати такого арабісу. Арабіс – це також вічно зелена рослинка. Алмазнік рожевий. Ось. Така рослиночка, також вічно-зелений, такий ґрунтопокривний килимочок, і в неї квіточки-зірочки такі рожеві. І листочки мені сподобались. Ну, одним словом, я коли побачила цю рослинку в неї, що вона є в наявності, не змогла так, собі відмовити. Прунела. Ось така чудова. Зараз це вже немає цвітоносів, а взагалі вона цвіте біленьким. Такі в неї листочки, тож досить така велика поділка. Ще тут монарда фіолетова. Давно я вже хочу свою монарду замінити. Я вам казала влітку, у мене монарда, по-перше, постійно хворіє борошнистою росою, якась дуже невдала. По-друге, вона дуже високо витягується і вже всередині цвітіння, як бур'ян виглядає. А це саме сортова монарда, вона низькоросла і в неї такі дуже цупкі, пишненькі квіточки. Я вже давно хочу такі монарди собі в садочок завести, тому, звичайно ж, взяла монарду. Це у нас Ерігерон із рожевими квіточками.
У мене є Астра Альпійська, вона дуже схожа на Ерегірон. І минулого року я брала Ерегірон в Добропарку і потім показувала вам. Він дуже був такий, по-перше, дуже малесенький. Там поділочка була, ну, разів, мабуть, в 5 менша, ніж ця. Просто такий ось один, ну, якби один такий маленький пагінчик. Він поганенько перезимував, а зрештою я отримала рослину дуже схожу на мою астроальпійську. От я тепер хожу все влітку, літо, і думаю, повинен був бути білий ерегірон, а в результаті виросла ось така альпійська астра, яка в мене є. Тобто явний пересорт. Тут я вже по листочкам бачу, що листочки зовсім не схожі на мою астру, і це точно буде інша рослинка, хоча квіточки в них схожі. Ромашка арктична, це, мабуть, арктична хризантема. Я не замовляла цю рослинку, це, мабуть, також подарунок. У мене є арктична хризантема, один кущик, він тільки-тільки починає розростатися, я якраз хотіла собі розвести більше, тому чудовий подарунок, ще в одному місці посаджу. Ось ця рослинка мені дуже сподобалась, в неї вічно-зелений такий килимок, монарда малинова, там у неї є три сорти монарди, світло-рожева, яскраво-рожева і фіолетова. Ну, ось така малинова і фіолетова. Хто давно на каналі знає мою історію з дзвониками карпатськими, не знаю вже в котрий раз я їх висаджую, ось ще раз спробую висадити ось так, коли із землі, бо я раніше в садових центрах, в горщиках купувала, от не приживаються вони в мене і все, колись ріс у мене дзвоник білий, дуже красивий, я хочу відновити цей кущик, ось ще раз спробую посадити дзвоника собі. Ще один сісюрінхій, я замовляла сісюрінхій і один мені поклали в подарунок, це чудово. Так, це мазус, в минулому чи в позаминулому році я вже висаджувала мазус, він мені приїжджав із садового центру в П9-ці, і видно, я його невдало висадила, погане місце йому підібрала, він із зими вийшов дуже благенький, і зрештою цього літа він зовсім пропав. Ось ще раз хочу ще мазус посадити, в мене така ідея, щоб він засіявся мені на доріжки в деяких місцях, він дуже гарно сіється, ось так по камінчикам. І такий килимок дуже красивий, квітучий, ось ще раз спробую мазус висадити. Це у нас також чудова рослинка. Я вам там показувала нову діляночку, де я посадила півонії. У мене поруч там є ще така суха діляночка під туями. І хочу, щоб на доріжку розкинулася айстра. Ось ця айстра, що ґрунтопокривна, вересоподібна. Ну, вона, звичайно, вже зараз відцвітає. Тут погано, що видно. Ну, я думаю, ви знаєте, що це за рослинка. Вона килимком, ця айстра, стелиться і цвіте таким сніжним килимом. От хочу, щоб вона там в тому місці на доріжку мені наросла. Я вже давно хочу цю рослинку, але раніше не знала, де висаджувати. А зараз у мене тепер з'явилася така діляночка. І, звичайно ж, спробую туди айстру посадити. Вероніка, оце більше схоже на ту Вероніку, яку я замовляла. Вероніка повинна бути із світло-салатовим листочком. Ось вона. В неї такий жовтий лист у цієї Вероніки. Це ірис сибірський, блакитного кольору. Дуже вони мені подобаються. Я хочу під яблунями прибрати хости подорожникові. У мене їх дуже багато. І хочу під яблуньку туди посадити замість хости іриса. І ще один різновид очітку. Очіток ґрунтопокривний. У мене є схожий очіток, очіток не справжній, але він у мене цвіте таким ніжно-рожевим килимом. А у Лілії на фотографіях був такий яскраво-малиновий. Хочу додати в садочок, щоб різні такі різного кольору килимки цвіли. Я вже бачила цей очіток в інших садочках, він дуже гарно виглядає. Ну, ось така посилочка, сказати, що я вражена. Нічого не сказати, велике спасибі Лілії. Буду висаджувати. Звичайно, краще його прикопати все в землю. У нас земля гарно деревинована. Рідко буває таке, щоб замокало щось взимку. Це повинен бути просто постійно дощ взимку йти. І я все-таки хочу його висадити в ґрунт. Ну, подивлюсь по погоді. 14 листопада. Приїхали ми на дачу. Все-таки вирішила, я висаджу рослинки, тому що, бачите, ще на дачі достатньо зелено. У нас не було сильних морозів, був приморозок вночі до -3, але він був короткочасний, потім випогодилось, і сильних мінусів не було. Деякі ночі до нуля опускалося, але потім знову в день прогрівалося. Земля ще досить тепла, і я подивилася прогнози погоди.
Нам знову прогнозують ще тиждень-півтора, ще не буде явних таких мінусів. Ну, принаймні, на сьогодні такий прогноз. Прогноз щоразу змінюється. Тому я ризикну. Земля ще досить тепла. У нас така, ніби моросить таким дрібним-дрібним дощиком, але дощу немає. Конденсат такий, здається, в повітрі. І по рослинкам я дивлюся, що рослини ще нормально себе почувають, ще всі вони живенько так виглядають, тому вирішила, що все-таки висаджу, тому що можна висадити ці всі рослинки в горщик і вдома на балконі тримати, але я не впевнена, що я на балконі їх витримаю. Ось мій ящичок краси. Зараз переодягнуся і буду висаджувати. По можливості зніматиму відео, щось буду знімати, щось покажу вже готове. Рослинки чудово себе почувають. Прекрасно, ніде нічого не прив'яло. Ну, звичайно ж, ті вже, що мають лягати на зиму, то вони вже лягли на зиму, ось такі, як мазус, наприклад. Але ті листочки, що я бачу, вони всі супкі і живенькі. Ну, я переодягаюся і приступимо до роботи. Садочок уже такий, бачите, сумний, осінній. Все вже готується до зимового сну. Садочку потрібно поприбирати, але я тягну до останнього. Мені подобається, як жовтіють рослинки, як змінюють листячко. Вони досить декоративно виглядають, тому я до останнього залишаю в садку все. І ще з однією метою. Минулого року ми прибирали одразу, як листя опадало, і ця робота з прибиранням розтяглася на довгих 2 місяці. Ми щоденно прибирали листя, воно знову падало нове, тому цього року я вирішила вже прибрати повністю в садку, як уже повністю все облетить, тим паче, що погода нам дозволяє. І я ще можу помилуватися ось такими красотами, наприклад, як вербозілля. Бачите, який у нього зараз красивий золотавий відтінок. І інші рослинки, хости гарно жовкнуть. І відділяються ось ці всі смужки пожовклих рослин досить декоративно до певного часу, поки вже зовсім не ляжуть на землю. Тому залишаю до останнього в садку ось цю осінь золоту, а потім уже, коли остаточно все облетить, ще порічка, бачите, не дооблітала. Тому залишила, ще лохина не облетіла. Так що прибирати ми з вами будемо вже в наступних відео. Тим паче, що в мене ще є робота, ще потрібно посадити, ще дещо ми не дообрізали, дообрізати потрібно. І найголовніше, ось ця діляночка, ось там за парканом, це сусідня ділянка, можливо, хтось перший на каналі і не знає. Сусіди не їздять, не користуються ділянкою, вона занедбана дуже сильно. І вони нам дозволили, сказали, зробіть ось тут каліточку і користуйтеся, висаджуйте, що вам потрібно, садіть все, що завгодно. Ми ось зробили там такий, ну, звичайно, воно не красиво, але з того, що було, тому що не наша ділянка, тому не вкладали кошти в щось більш гарніше. Зробили грядки ось такі, і сюди я висаджую розсаду, яка не помістилася в мене на ділянці цього року. Картоплю ми висаджували, цибулька в мене росла. І ось тут я хочу з тої сторони, з сусідської, бачите, під парканом зробити красиву живу зелену огорожу. І оце основне, заради чого ми зараз їздимо, і це основна робота, на яку ми зараз витрачаємо час, тому що спішимо до морозу. Нам потрібно ще ось там зі сторони ось того шиферу також трошки смужечку зробити. Хочу, щоб тут було красиво під парканом. Хочу обмежувач поставити, щоб пирій не ліз. Там дуже багато пирія. Ми вибираємо цей пирій. Я не хочу травити якоюсь хімією, тому що поруч вирощую овочі та ягоди. І тому руками вибираємо це коріння, і це досить багато часу займає. Земля не доглянута, нею ніхто не займався. Там багато сміття будівельного, скло, цегла, шифера, куски. Ну, одним словом, гвістки всякі, чого тільки там немає. І вибираємо це все. Хочу потім зверху настелити геотканиною, мульшу красиво засипати. Ну, і щоб все якось декоративно виглядало. І підростатиме жива огорожа. Поки ці господарі не користуються, я буду доглядати, а там життя покаже, як воно буде. Так що ми переодягаємося, ми беремось до роботи і буду підключатися, буду показувати, що по ходу там у мене виходить.
Частину рослинок хочу посадити ось сюди, під яблунку. Це тіньовий квітничок, який ми разом з вами висаджували. У мене є відео на каналі про цей квітник. Він мені, в принципі, подобається, але дещо хочеться змінити. Тоді, коли я його висаджувала, у мене були хости. І ми з вами ось тут під деревом посадили хости. Хост у мене таких багато на ділянці, тому не було проблем відділити шматочок і засадити це місце. Цього року я вже тут трошки почала змінювати, а змінюю чому? Тому що підсаджені ось гігерки, бачите, і влітку красиво, а восени, коли хоста падає, вона ось так лягає на гігери. Мені хочеться все-таки зробити, щоб це був сад малого догляду, і щоб менше було ось таких моментів, коли потрібно терміново там іти і щось прибирати, бо десь щось на когось впало. Тому я хочу ось цю хосту, це хоста, в неї листочок не дуже крупний, вона схожа на хосту подорожникову, але в неї зелений листок, і вона наростає дуже здоровенним таким кущем, більше метра в діаметрі. Я хочу цю хосту прибрати, на її місце посадити осоку. Осока любить такий напівзатінок, який тут є, їй буде зручно. І ось тут у мене хоста подорожникова з цієї сторони. Ось вона ще не сильно розрослася, але це також дуже великий кущ. І я його також хочу замінити. Якраз ось сюди я хочу посадити або сісюрінхій, або швидше за все, що тут буде ірис сибірський. Тут більш таке сонячна ділянка, і його довгі листочки будуть прикрашати тут. Так що зараз буду викопувати ці дві рослинки і висаджу. Якщо раптом щось не сподобається, я потім завжди зможу замінити, пересадити. Викопала я хосту, ось цю, бачите, який в неї широкий корінь, буду пересаджувати її в інше місце. І ось тут буде достатньо місця для осоки малого. Дехто каже, що вона не агресивна, а деякі садівники кажуть, що вона на 10 см відстрілює такими стогонами корінцями в сторону. Тому в мене тут ось дзвоники, бачите, обмежені обмежувачем. Тут ростуть інші дзвоники, вони також, ось бачите, лінія обмежувача. І єдина рослина, на яку вона, можливо, може лізти, якщо вона дійсно буде стріляти, це буде ось ця гейхера. І ось тут у мене тюльпанчики ранні весняні висаджені. Тому я буду слідкувати за цією осокою, і раптом вона дійсно буде мені створювати проблеми, що я не встигатиму. Тоді я, можливо, щось інше замість неї посажу. В руках сікатор, тому що яблуня стрільнула від кореня, вона зазвичай такого не робить. Хочу спочатку зрізати ось тут цей відстріл, який вона дала. Ось так. Все, і тепер можна сюди висаджувати осоку. Нічого спеціального їй робити не буду, тому що осока не вибаглива до ґрунта. Тому так в ямку і садитиму. Якщо побачу, що щось не вистачає, вже наступного року щось додам якогось азотного добрива. Зараз так і посажу. Зараз подивимося, в якому стані прийшла ця осока, тому що я вчора її не розкручувала, бо знала, що їхати не на дачу і не хотіла псувати раптом там корінчик, щоб нічого не пересохло. Ось так воно запаковано. Все в мохові. Я вперше бачу таке пакування. Мох я не буду викидати, тому що я таким мохом вдома свої сенполії мульчую, кімнатні рослинки, тому я мох залишу ось цей. І тепер ми бачимо корінь. Корінь повністю голий, без ґрунту. Ось він сам тут зараз ділиться на два кущика. Я оцей маленький відкладу, посажу ще в одне місце. Буде в мене два кущика осоки. І ось те, про що я вам казала. Бачите, ось від її корінця. Ось такий невеличкий стогон, 10 см. Ось так вона відстрілює недалеко від кущика. Але якщо за нею не слідкувати, потім оця маленька дітка наросте, знову стрельне 10 см, від неї маленька знову стрельне. І таким чином осока може залізти, отак, якщо в мене дуже густа посадка, вона може залізти в сусідні рослинки, і це буде досить незручно. Тому за цією рослиною потрібно буде мені обов'язково слідкувати. Прибираю зайве, що тут є, і корінець у неї, сам корінь не дуже великий, потужний, тому ямка не дуже велика, потрібна. Викопую відповідну ямку, так, щоб корінь помістився в ній. Розправляю гарно корінчики, можна на такий холмик, бугорочок, горбик поставити всередині в ямці. І з боків підсипаю. Трішки втрамбовую. У нас земля волога, такий моросить невеликий дощик, але я вилью літр водички для того, щоб коріння там гарно із водою
із землею поєдналася для того, щоб не було пустот. Зараз водичка у нас швидко всмокчеться, тому що у нас ґрунти супіщані. Ось, поки я з вами говорила, водичка вже всмокталася і можна засипати. Наверх я вже нічим поливати не буду, тому що і так прохолодно. Трошки можу ось так і ніби вібрацію таку зробити, для того, щоб не заглиблювати її дуже сильно, щоб не засмоктало. Ось так притискаю. І тут у мене все було замульчоване. Тому я просто повертаю мульч на місце, яка тут і була. Ось так. І ця мульча допоможе гарно перезимувати. Вона не дає дощу землю забивати. Бур'яни з-під мульчі не наростають дуже сильно. Все. Осоку ми з вами висадили. Осока мурова. Ось такий вічно-зелений листочок. І вона буде тут прикрашати територію. Зараз з іншої сторони висадимо і рис сибірський, там більш сонячно. Тут затінок від стовбура, від яблуні влітку падає, а з тої сторони яблуньки, ось там навпаки буде сонечко. У мене сонячна сторона від яблуньки, тому що ось там у нас південь з тої сторони. Я прибираю листячко, воно вже не потрібне, воно вже сухе таке, впало. Відгрібаю мульчу, яку ми влітку засипали, бо пекло сильно на ділянці. І прийму зараз цю хосту. Подорожникову. Їх у мене дуже багато, тому мені абсолютно не шкода. Я її не так давно сюди пересаджувала, тому вона легко виходить із землі. Хоста вже лягла спати, так що їй не страшно. Він поки що в сторону. І зараз сюди висадимо з вами іріс сибірський блакитного кольору. Ось корінчик іриса сибірського, я вже розпакувала, щоб вас час не затримувати. Бачите, яке в нього коріння, довге таке, коріння гарне. Ось видно була поділка відрізана від материнського куща. І ось так видно по цій квіточці, що був рівень ґрунту. Так ми його і будемо садити, тільки коли висаджуватимемо, ось так розправимо корінчики, щоб вони не в одну таку купу були збиті, а по всій площі діляночки їх розподілимо. І я ще бачу, що тут його також можна поділити. Ось цей, бачите, корінчик. Якщо я так легесенько потягну за нього. І ось ще такий маленький. Ось в інших місцях садочку підсажу. Я люблю, коли в саду плямками рослинки в різних місцях однакові висаджені. Мені так подобається. Тому це буде під іншою яблуню рости. А ось цей корінчик ми з вами посадимо зараз. Також корінь у нього не дуже великий. Тому сильно широку яму не копаю. У мене дуже щільно все засаджено, тому мені зручно працювати ось такою вузенькою садовою лопаткою. Я можу підкопувати землю так, щоб не шкодити сусіднім рослинкам, які тут дуже щільно у мене засаджені. Викопала ямку, виставляю корінець ось сюди від яблуні в сторону, тому що там все одно стовбур яблуні, вони туди не будуть рости. Розправляю ці корінчики гарно в ямці в різні сторони, для того, щоб рослинці зручно було. І все, можна присипати. Також ніяких добрив давати не буду. Вже пізня осінь, тим паче ми добрива з собою не взяли сьогодні. Можна було б, можливо, осіннє якесь. Але це такі невимагливі рослини. І завжди можна буде потім весною їх підлити. І також підливаю літри водички, це літровий ковшик. Просто, щоб корінчики гарно затягло землею. А зверху вже буду присипати своїм суглинком. Всі інші рослинки вам показувати не буду, тому що принцип посадки буде дуже схожий. Буду так само викопувати ямки, заливати і доверху засипати сухою землею. Тому зараз я висаджу всі інші рослини, які до мене приїхали. І вже потім вімкнуся, покажу вам, де що посадила. Все, підсипаю доверху вже не мочу землю. Ось так вона і буде пухка така. Можна ще раз поправити. Притиснути, щоб повітря ніде не було. І назад повернути мульчу, яка тут у мене була. Мульчую я обов'язково, тому що в мене дуже суха ділянка. І це літо показало, що без мульчі мій садок просто не може існувати. Тому що полив, одразу висихало все, земля каменем береться і
Ми дуже екстрено цього року в спеку, в 40 градусів, ми мульчували садок, всю землю закривали, тому що інакше в мене просто все пропало і вигоріло. Так що в моєму садку мульча це обов'язково. Все, іріс сибірський у нас з вами посаджений. Другу поділку ірису сибірського підсадила на діляночку. У мене ось тут іде ряд кущиків смородини і по краю йде кніфофія. А далі ось тут якраз я і висадила біля ялиночки ірис сибірський блакитного кольору. Тут уже росте ірис сибірський білого кольору і вони будуть в ряд іти з кніфофією. Листочки в них чимось схожі. Мені здається, що це буде красиво. Будуть поруч цвісти білий та блакитний іриси. Ось під цією яблунькою також у мене висаджені хости. Ось ці хости із білою облямівкою я залишу, вони мені тут подобаються. Далі йде дві хости подорожникових і хоста із синім листом. Хосту з синім листом залишу, тому що вона в мене дуже вибаглива, не скрізь росте, важко їй підібрати місце в садку, вона там і ростиме. А ось ці два кущика хости подорожникової приберу. Замість того, що більше в затінку посажу якраз ось ту другу поділку осоки мурову. І тут уже така більш сонячна ділянка. Зараз подумаємо, яку рослинку ми сюди підсадимо. Повертаємося до нашого ящичка і дивимося, яку ще рослинку можна посадити туди під яблуньку. Вона повинна бути досить висока, для того, щоб не затуляти собою інші рослини, для того, щоб її хости там не накрили. І вона має бути якогось іншого кольору. Мені здається, що найкраще підходить ось цей очіток матрона. Він високий, сантиметрів 80 висотою, в нього темний такий листочок і світлі ніжні такі рожеві квіточки. І мені здається, саме на тій ділянці, там якраз сонячна частина яблуні, там більше сонечко потрапляє, вона буде дуже гарно там виглядати, вона буде контрастувати із білими смужками на листях хости варієгатної. Позаду неї буде хоста із синім листом, таким сизим. Понизу яскраві зелені листочки ніжні аквілегій. І я сподіваюся, що їй там сподобається і не доведеться її пересаджувати з того місця. Ну, спробую, висаджу. Якщо не сподобається, потім буду їй тоді ще більш сонячну ділянку шукати. А зараз спробую так її посадити. Ну, ось так у мене вийшло. Зараз нічого, звичайно, не зрозуміло. Рослинки малесенькі. Ось сюди, на сонячну сторону, ближче до яблуньки, бо матрона досить висока росте. Посадила очіток матрони. І на контрасті з нею буде осока мурову. Вона вічно зелена. І буде перекликатися влітку із листочками ірису болотяного. Єдине, що в мене сумніви, тут росте хоста з варієгатною такою білою облямівкою по листу. Якщо вони будуть дуже сильно зливатися по кольору з осокою, тоді я, можливо, поміняю осоку на щось інше. Зараз поки що так, тому що осінь, холодно, немає часу зараз довго думати. Сажу в ті місця порожні, де в мене є, де вони створилися в результаті того, що я хосту забрала. Так що ось так. Буде в мене тепер тут замість двох хост подорожникових буде рости вічно зелена осока мурову і ось там під яблунькою біля стовбура очіток матрони. Сісюрінхію вирішила висадити ось тут на ділянці по бордюру. Це рослинка низенька. У мене ось тут уже ось де хризантема і в рядок з хризантемою по бордюру висаджені два види крокуси. Великоквіткові крокуси білий та фіолетовий. Вони ранньою весною цвістимуть. І фіолетовий. Сюди ми з вами пересадили в минулих відео деревовидний гібіскус, який дуже пізно просинається. І щоб тут не було порожньо на цьому місці, поки він вийде із землі, щось цвіло і радувало око, я хочу висадити якраз оці сесюрінхії. Тут ранньою весною сонечко, а влітку напівзатінок. Сесюрінхії найкраще себе почувають напівзатінку в таких сухих ґрунтах, як у нас, але допускаються і сонячні місця. Якщо кущики обережно рукою роздвинути і потягти в різні сторони, ось так обережно, то можна їх ще поділити. Дуже сильно ділити не варто, прямо по одній розеточці. Краще з цього, щоб було 3-4 розеточки, і це будуть поділки. Ось мої саджанці, які мені надіслали, я зможу поділити ще кожну купочку цих сесюрінхій на дві. І, відповідно, висаджу бордюрчиком. Потім з часом розведу, щоб їх було тут густіше і більше. Ось так. Ось в цих місцях зараз я їх і висаджу. Висадила я сесюрінхії, висаджувала не глибоко, по той рівень, в якому вони росли. Там по рослинкам було видно, де був ґрунт. Ще раз вам покажу.
ось де починаються корінчики в нього, бачите, оце місце має бути майже на поверхні із землею. От я його злегка присипаю, ще раз перевіряю, щоб його взимку не видавило з землі. І в мене тут жива мульча і зачітку іспанського, прикриваю його. І всі кущики так само повисаджувала, не дуже глибоко. Все. У нас ще дуже-дуже миленький такий сніжочок, і як тільки до землі долітає, одразу розтає. Така сира, прохолодна погода, десь приблизно плюс 4, плюс 3 на вулиці. Але похмуро і так противно, знаєте, як по осінньому пробирає. Я далі висаджую рослинки. У мене вже залишилися всі сонцелюбиві рослинки. Зараз будемо думати, де їх висаджувати. Висаджую спочатку ті рослини, які точно впевнена вже де буду висаджувати, знайшла для них місце. Ось цей куточок попід туями. Тут у мене раніше зростав тархун або естрагон, але йому там дуже сухо, тому що у туї поверхнева коренева система, тут яскраве сонечко влітку, і я тархун пересаджу на іншу ділянку, де йому буде більш комфортніше, тому що тут він практично у мене пропав. Але ось ця діляночка, як на мій погляд, так і проситься під ґрунтопокривну айстру або вересоподібну айстру. Вона розповзеться білим килимом, я вже уявляю собі, як вона звисатиме з доріжки, звисатиме з бордюра, і тому ось цю айстру я хочу висадити тут. Тут ми з вами в минулих відео висадили півонію, тут у мене хризантемка підсаджена на осіннє цвітіння, також така біла з рожевинкою, і мені здається, вони будуть дуже гарно поєднуватися між собою. Корінці айстри прийшли мені ось в такому вигляді. Ось, бачите, вона така сланка, ця айстра. На ній дрібні біленькі квіточки. І ось її кореневище. Ось тут на кореневищі вже видно такі, бачите, рожеві брунички, столони відходять. Це будуть нові пагони на наступний рік. І таких корінчиків прийшло багато. Я їх зараз всі розплутаю і отак рядочком і висаджу ось так по центру ось цієї зони. Висаджу їх всі в рядочок на рівномірних відстанях один від одного. І нехай вона собі приживається і розростається. Ось так виглядає висаджена айстра вересоподібна, сланка така ґрунтопокривна, сніжною такою вона шапкою цвіте. Дуже сильно я її не заглиблювала. Ось рядочок висадила, вирішила залишити ці гілочки для того, щоб весною не загубити, де я її посадила. Раптом вона довго буде сходити, нехай будуть. Почне сходити, я тоді оце все сухе зріжу. Ось такі, бачите, в неї вийшли кущики. Все, сподіваюся, що вона приживеться. Свої айстри я вже мала досвід, колись висаджувала так пізно, але вони були свіжі. Одразу я їх викопувала з землі, переносила на нове місце, і вони нормально приживались. Сподіваюся, що і цій айстрочці все сподобається. Ну, земля ще тепла, земля ще гарно копається, вона волога, мілкі такі дощики січуть. І якщо ще тижня-два буде хоча б така погода стояти, то я думаю, що все з нею буде добре. Давайте далі будемо висаджувати. У мене, ви знаєте, я ось тут попід туями вздовж паркану, вздовж живої огорожі стуй, створюю зараз нову зону квіткову, і в мене вона ще не повністю завершена. Ось минулого року тут росли деревії, цього літа цвіли, але мені не сподобалося, як вони виглядають після відцвітання, тому я залишила лише один кущик деревію, а тут ось підсаджені на раннє весняне цвітіння тюльпани. І понизу висадила мелісу таку лимонну. Вона минулого року в мене гарно перезимувала. Цього року я не знаю, як вона зимуватиме. Ну, поки що хай залишається, поки що нормально. Тут бордюром я підсадила таку вічно-зелену герань ширококореневищну. У неї листочки зимуючі, вона розростеться і буде вічно-зелений такий бордюр. А тут я ранньою весною пересадила сюди енотеру Pink Beauty. І я цією енотерою не задоволена. Перше, вона дуже сильно повзе коренем, вона агресивна, усі шпаринки просочуються. По-друге, вона не цвіте постійно, так як обіцяли. Тому я хочу цю енотеру залишити просто невеличким кущиком десь ближче туди до
до центру ділянки, і сюди по бордюру пустити щось вічно зелене. Хотіла розвести хризантему арктичну, свою, в мене є кущик, але раз уже таке щастя, що мені подарували хризантему арктичну, моя ще не розрослась, недостатня для того, щоб її розсадити, то я якраз зараз приберу ось цю енотеру тут з краю по бордюру і висаджу по бордюру сюди хризантемку арктичну. І буде гарно, вона вічно зелена, і всередині осені приблизно вона цвіте квіточками, дуже схожими на маленькі ромашки. Зараз мало часу, тому я повністю весь бордюр звільняти не буду. Звільнила ось тут тільки частинку, рівно стільки, скільки мені потрібно, щоб розсадити саджанці хризантеми арктичної. Ось так виглядає в неї кореневище. Ось листочки схожі чимось і на хризантему, і на ромашку. І в мене три таких вийшло із цієї частиночки поділки. Ось я їх тут три бордюрчиком зараз і посаджу. Сильно заглиблювати її не потрібно. Заглиблюється вона по зелену ось цю частинку, там де розеточка в неї зелена. Не дуже глибоко. Рослинка невибаглива до ґрунту, тому також нічого давати не буду. Ось зараз посаджу ці три кущики, а вже наступного сезону вона буде розростатися, я поступово звільню весь бордюр і повністю її тут по бордюру посаджу, якщо вона нормально приживеться. Ось так виглядає моя хризантема арктична. Не заглиблювала, бачите, зверху залишила лише ось ці зелені розеточки, верхівочки. І по краєчку, по краю її над бордюром висадила. Вона за сезон наростає приблизно ось таких розмірів, як ось тут поруч королиця. І зелені такі пишні кущики, вже бордюрчик стоятиме до середини літа, якщо вона гарно приживеться. Так, далі думала, де висаджувати. В мене є ось тут наступна діляночка. Тут ось я буду гібіскус сирійський деревовидний на штамбі вести на високій ніжці. Тому під ним ось тут буде сонячно. І це дуже суха ділянка. Ось зараз я сюди і висаджу ґрунтопокривну одну рослинку з дрібним листочком. Тут по краю йде бордюр із меліси лимонної. Тут ось під гібіскусом всаджені кошики із цибульковими ранньоквітучими весняними. А саме ось цю пристовбурову зону гібіскуса зараз і підсадимо цю рослинку. І ця рослинка, це сукулент. Ось такі, бачите, в нього товстенькі листочки. Якщо ближче придивитися, на них там навіть малюнок такий можна побачити. Він дрібнесенький. Алмазник рожевого кольору яскравого. Він ґрунтопокривний, буде заплітатись там всю зону. Його, звичайно, краще, можливо, було б на якусь гірку висадити, але зараз я нічого кращого не можу придумати. Тут я його точно біля стовбура не загублю. І якщо він гарно приживеться і почне у мене розповзатися, я його потім в інші частинки саду пересажу. Заглиблювати його дуже сильно не потрібно. Ось у мене ця поділка розпалася на два шматочки. Корінці в нього, бачите, такі досить глибокі. Я нічого не буду ні розворушувати, ні розпорошувати. Ось так його і посаджу. Повністю ось ця зелена частина повинна бути над землею. І ще ось такий, бачите, шматочок посаджу з однієї сторони гібіскуса і з іншої сторони. Алмазник я не поливала, тому що він не любить вимикання. Зараз земля і так волога. Лише дуже гарно руками ущільнила землю. Навколо нього я розклала мульчу, але наступного року, якщо він гарненько приживеться, я буду відгрібати мульчу, залишати йому голу землю для того, щоб він в сторону розповзався. Зараз мульчу поклала для того, щоб сильно не забивало його дощем. Хто давно зі мною на каналі, знає, що я хочу запросити Мазус у свій садочок. Вже декілька разів його висаджувала, але постійно я йому невдале місце знаходжу, і він, якщо й виходить з зими, то потім протягом сезону пропадає. Ось ще раз хочу спробувати Мазус посадити. Тут сонячна ділянка. Тут ми з мамою висадили деревовидну півонію. Поруч висадили ітогібрид. Раніше тут росла ліщина. І раніше на цій діляночці у мене ґрунтопокривною рослиною була суниця. Ось її ж залишки, бачите, ще кругом позалишалися. Я хочу замінити суницю на мазус. Якщо він приживеться, то дуже хочу, щоб він розсіявся повністю ось тут по цій ділянці і закрив її таким ґрунтопокривним килимком. Тому підсажу мазус тут на діляночці. Поділочку я вже дістала з пакетика. Ось вона, бачите,
така невеличка, і вона розпадається на декілька частинок. Її можна розділити. Ось у нього корінчики такі, бачите, як наче мочалка. І спокійно можна цю поділку розділити на дві частинки. Зараз я її поділю, і одну частинку ось тут, в куточку, за деревовидною півонію висаджу, тут буде йому комфортно. І другу поділочку приберу оцю суницю і висаджу тут між двома півоніями. А з часом, дай Бог, він приживеться, хочу, щоб він розсіявся, і тут утворилось таке суцільне покриття із мазусу. Він гарно сіється, якщо приживається, і тоді з насіння дуже багато його сходить. Зараз висаджу і покажу, що в мене вийшло. Ось що в мене вийшло. Не заглиблювала в землю, повністю ці всі його дрібнесенькі листочки над поверхнею знаходяться. І корінчики гарно-гарно утрамбувала там землю, щоб не було пустот, але не поливала, бо мазус також боїться випрівання. Земля волога, йому буде достатньо. І ось інша поділка. Ось такий, бачите, він дуже низький, по землі стелиться таким щільним килимом, і квітне повністю покривається квіточками під час цвітіння, стає з зеленого синім килим. Монарду бордюрну також вирішила на цей новий квітничок посадити. У мене два сорти, рожева монарда і фіолетова. Хочу одну посадити ось тут, між кущем ревеню та кущем агруса. І другу монарду посажу ось тут в куточку над доріжкою. Вона бордюрна, невисока, і мені здається, що і буде красиво. Одна фіолетова, одна рожева цвістиме всередині літа. Якраз в міжсезоння цвіте монарда, коли троянди одні відцвіли, а другі ще не зацвіли між хвилями. У такий сезон, коли мало квітів. І над доріжкою, мені здається, буде красиво, яскравих таких два кущики. Зараз висаджу, розпакувала я її. Ось такі, бачите, в неї кореневища, це один сорт, це другий. Вона повзе корінчиком навколо себе, ось так як м'ята розповзається, приблизно схожа в неї коренева система. Тому їй тут буде достатньо місця, тут ось така широченька діляночка, їй тут буде куди повзти. Можливо, бордюром з часом дам їй поповзти. І там також досить місця для того, щоб розповзатися. І з часом тоді, якщо поповзе сюди монарда, приживеться, то можна буде ось цю суницю поприбирати, яка тут у мене була ґрунтопокривним килимом. Поки що я суницю не чіпаю, нехай буде, уже як монарда піде розростатись, тоді я потрошку буду прибирати суницю і замінювати її на монарду. Висадила монарду, висаджувала її так, заглиблювала, щоб тільки ось ці зелененькі хвостики, бачите, кінчики пагонів молоденьких, щоб стирчали, а все кореневище заглибила. А ось цей кущик інший, він сам розпався на дві частинки, от я їх на відстані один від одного розділила, цей піде в сторони розростатися, цей в сторони, і вже наступного сезону тут буде така невеличка галявинка із монарди. Також, бачите, висадила так, щоб тільки верхівочка зелена стирчала над землею. Мені здається, що буде красиво. І з цієї сторони проглядатиметься з доріжки монарда. Один кущик і інший кущик. І буде гарно. Ось тут по цьому бордюру в мене росте алісом скельний. Він ранньою весною один з перших цвіте яскраво-жовтими квітами. А потім на деякий час він не декоративний, тому що після цвітіння я його дуже коротко зрізаю, і йому тижня два потрібно наростити. І аж до пізньої осені тут майже нічого не цвіте по цьому бордюру, тільки ось пізно-пізно восени починає розквітати хризантемка. Тому я хочу підсадити сюди ерігірон. Ерігірон цвіте іншим кольором, пухнасті такі на ромашечку схожі, в нього іншого кольору листочки, і вони на зиму також не вимерзають. Ось так виглядає корінчик ерігірона, бачите, він дуже близько дає від материнської розеточки такі столони, і з часом він все ширшим і ширшим кущиком. Розпався він у мене одразу на дві поділочки. Я його хочу висадити ось тут. Тут у мене, бачите, якусь із зим випорив алісу. Він підсівається, молоденький, але чомусь погано наростає. І тут у мене порожнє місце, ось є молоденькі алісуми, але я не впевнена, що вони виживуть. І для того, щоб розбавити цей бордюр, ось я сюди хочу висадити в ці порожні місця. Сюди два кущики тут у мене випріло, висадити сюди ерігірони. Вони будуть також вічнозеленими, вони будуть тут у бордюр рости, але цвістимуть у різний період і кольори різні будуть. Зараз посажу його. Ось так виглядає ерігірон. В бордюр в одну лінію я його висадила,
два кущики, ось ці замість двох кущиків алісума, який випрів у мене. Подивимося, може Регірону тут сподобається. Тут сонячне місце, воно сухе, не замокає. І це те, що любить Регірон, щоб було сухо. Він може випріти, коли мокра весна, він не любить замокання. Коли мокра зима, волога, він може випріти. Тут дуже суха ділянка. І я буду сподіватися, що йому тут сподобається. Сонечка тут багато, тут сонячна ділянка. Давайте висадимо там ще рослинки, які залишилися. Ось так виглядає поділочка арабісу. Хочу вам показати різницю. Ось у мене є звичайний арабіс, бачите, які в нього листочки. Зараз вони вологі, але в суху погоду вони такі сріблясті. І ось цей арабіс, він зовсім інший, в нього темно-зелений листок, такий він здається, ніби він пластиковий. В нього інша форма листочка, тут листочки такі з зубчиками. І ворсисті, ворсиночки на них. В суху погоду він сріблястий. Тому хочу ще собі ось такий арабіс, для того, щоб з часом його розвести і також десь задекорувати бордюри. Цей кущик зараз посажу під трояндочкою. Ось тут, бачите, висаджена трояндочка. По самому краю, ось тут понад бордюром, я висадила сюди ранні ботанічні тюльпани. І хочу ось цим арабісом закрити ніжки троянди, щоб він тут розповся, розплівся килимком. І навіть, щоб на бордюр з часом звисав. Тут гарне сонячне місце, тільки вже ввечері після обіду тут затінок. І мені здається, що йому тут буде добре. Зараз посажу його, його не потрібно сильно заглиблювати. Це рослина така килимком росте. Ось такі в нього, бачите, тоненькі корінчики. Так і буду висаджувати, щоб тільки ось ця частина зверху визирала, а корінчики прикопаю. А також вирішила сюди ж на контрасті на одну діляночку поруч пересадити Вероніку. У мене такої Вероніки ще немає, в неї жовтенький листочок. Вероніка вища, ніж арабіс, тому буду її висаджувати так, щоб вона арабіс не затуляла. Тобто арабіс піде ось сюди, ближче до сонечка, а Вероніка буде ось тут. І вони деякий час будуть поруч рости, а потім я подумаю, можливо, приберу з часом цибульку, тут якісь кущики, подивлюся. Поки що мені потрібно висадити, щоб рослинки прижилися. Зараз місця їм тут буде достатньо, ось туди арабіс, а сюди Вероніку з жовтим листочком. І вони на контрасті будуть дуже гарно виглядати. Понизу ростиме арабіс з темно-зеленим листочком, а Вероніка вища буде з жовтеньким листочком і синіми квіточками. Арабіс цвіте білим. Буде дуже красиво. У Вероніки, бачите, ось таке корені вище, ось ці маленькі столончики такі, це нові гілочки. На наступний рік з кожної з цієї маленької виросте гілочка. І також корінчики, бачите, на таку ніби мочалку схожі. Зараз це все гарненько потрібно буде в луночці розправити. Ось так у мене вийшло. Продовжила я бордюр із цибулі слизуна, яка в кінці літа квітне. Вирішила все-таки один кущик цибульки прибрати. А арабіс у мене розділився на 4 ось таких шматочка. Тут на куточок не садила, він потім з часом заповзе сам, тому що якраз ось тут кошик з мускарі. Тому арабіс з часом сам заповзатиме, вже тут розповзатиметься. Ось так арабіс і Вероніка ось там із жовтим листочком розпалася на дві частинки, і я так поруч її посадила. Ще в мене є подарункова Вероніка. Вона була з такими довгими пагонами. Ось у неї, бачите, так багато столонів понаростало, таких нових пагінчиків. Видно, вона гарно наростає. Оскільки я не знаю, яка ця Вероніка буде, тому краще десь її посадити на середній план. І в інше місце посаджу. Вероніки люблять сонечко. Ось тут у мене раніше ріс кущ агруса. Я замість нього висадила півонію. І ось тут між кущиком півонії і між кущем ірги є місце. І мені здається, якщо я ось тут посаджу Вероніку, то навіть якщо вона сильно розростеться, їй тут буде комфортно. Тут сонячна ділянка. Раптом вона не підійде по висоті, мені її тут легко буде з цього місця прибрати, тому що тут більше нічого. Посадила Вероніку, думала я, що там порожньо, але якраз ось тут знаходиться кошик з тюльпанами. Я забула, що я їх тут висадила. Добре, що вони в кошику, почала копати і зразу помітила. Тому Вероніку сунула туди трошки далі.
Ось вона. І якщо вона буде ґрунтопокривною, то вона собі піде повсти під півонію, тут розповзеться. А якщо це така середнього зросту, Вероніка Височенка, то вона також тут не буде заважати. Півонія на неї затінять не буде, тому що Вероніка з півдня висаджена. І тут сонячна суха така ділянка, не замокає, і повинно бути їй тут комфортно. Так, що там у нас ще залишилось? Давайте подивимося. Так, а залишилося вже небагато рослинок. Залишилася у нас прунела і живучка. Це ґрунтопокривні рослинки, які люблять напівзатінок. І залишився у нас дзвоник білий карпатський. Він любить сонечко, не любить вимокання. І ще залишився ґрунтопокривний очіток з яскраво-малиновими квіточками та кали. Кали сьогодні я садити не буду. Я спочатку прочитаю про них. Можливо, їх потрібно зберігати десь в холодильнику, заберу додому. Якщо їх потрібно висаджувати, то тоді іншим разом приїду, висаджу. Так що це зараз під яблуньку ми посадимо біля жимолості. Там у мене є діляночка. І залишиться нам ще дзвоник із очітком. Є у мене в садочку ось така діляночка під кущиками жимолості із тімними. Вона в напівзатінку знаходиться. Раніше у мене тут ріс очіток іспанський, але йому все-таки тут недостатньо сонечка. Він витягувався, з часом випрів. Цього року я спробувала, підсадила сюди очіток скельний, голуба ялинка. Ось він, бачите? Але він також тут поганенько наростає, тому що все ж таки йому потрібно більше сонечка для зростання. Тому хочу все-таки затягнути цю всю землю килимком із рослинок. Ось я вже дістала із пакетиків наші рослинки. Ось так виглядає прунела, суховершки. Видно, як у неї гілочка, коли лягає на землю, випускає корінчики, потім з пазух наростає нова гілочка, знову випускає корінчики, так вона розповзається. Хочу її між двома кущами жимолості ось тут висадити, щоб вона і на доріжку улягала, і розповзалася тут. І з більш тіньової частинки ось там так само хочу живучку посадити. Живучка дуже схожа наростає, також у неї кожна розеточка – це окрема рослинка, і вона з кожним роком все ширше і ширше від центру розповзається. Тут на два, бачите, у мене розпадається ось цей саджанець. Я так його поділю і посаджу поруч дві рослинки, щоб швидше воно розповзалося. Ось так виглядають посаджені кущики. Ось тут живучку висадила. Ось така вона красунечка. Дуже яскравий колір у неї. Листочки забарвлені. Різнокольорові такі варієгатні. І з іншої сторони ось там прунела. І дуже сподіваюся, що їм тут сподобається. Тут такий затишний куточок, напівзатінок. Дуже хочу, щоб вони прижилися, розрослися і накрили килимком. Ну і давайте посадимо ще дві рослинки, які залишилися на сьогодні, і буде все. Тому що вже сіріє. Бачите, яке сьогодні небо, важке таке, осіннє, дуже вологе повітря. Сніжок такий пролітає, сипеться такий, як порох ніби, як на манну крупу схожий. І дуже різко починає темнішати в садочку. Дні короткі, так що дуже мало ми встигаємо зробити за ці короткі осінні дні. І ще в мене залишилися дві сонцелюбиві рослинки. Це дзвоник карпатський білий і очіток такий, він цвіте яскраво-малиними квіточками, ґрунтопокривний. Вирішила тут їх висадити. Тут у мене півонія висаджена. Тут ось по краю чебрець такий ґрунтопокривний. І хочу також, щоб на бордюр, по бордюру далі ось тут дзвоники цвіли, накрили бордюр. А там на бордюр навис очіток. Зараз повсаджую і на сьогодні все. Дзвоники ось так виглядають. Дуже ніжні це рослинки, дуже ніжні у них корінчики, кругленькі такі листочки. Я їх не буду ділити отак от купочкою, як вони приїхали, так і посаджу. І очіток ґрунтопокривний. Це така рослина, яка виживе в будь-яких умовах. Ось такий у неї корінь. Заглиблю аж по ось ці зелені верхівочки. І до наступного року вже наросте тут гарний пишний кущик і на бордюр ляже. Зараз буду всаджувати. Ось так виглядають висаджені рослинки.
це ось дзвоники карпатські, такі вони тендітні, дуже ніжні рослинки. Давно колись ріс у мене величезний кущ, такий гарний був, а потім якусь із зим він не вийшов з зими, випрів. І оце вже не перший рік, я ніяк його не можу відновити, дуже в мене важко вони приживаються. Ну, сподіваюся, що цьому кущику все сподобається. Це вже я придбала не в садовому центрі, а викопаний із землі, адаптований, так що... Хочу, щоб він прижився і сподіваюся, що все йому тут сподобається. Ну і з тої сторони по бордюру очіток, такий ґрунтопокривний з темно-зеленим таким листочком. І він яскраво малиними квіточками має цвісти. З часом очіток наросте, буде на доріжку так красиво спадати такою хвилею. І тут буде зовсім по-іншому територія виглядати. Поки тут купалася, ще й грибів знайшла. Ми колись стежечки робили із старих колод. От тільки я не пам'ятаю, це горіх чи вишня якась стара. І тут дивлюся, гриби, гливи, уявляєте собі? Ще й грибів назбирала. Хотіли сьогодні піти в ліс, подивитися грибочки, може ще якісь є, але дуже швидко темніє, дуже день короткий, так що сьогодні в ліс ми вже не потрапимо, вже наступним разом. Ось такий сьогодні в нас робочий день, робоче таке вийшло відео. Але я робочі задоволена. Відео, робочий день. Хотіла я ще в ліс вас водити, показати, можливо, грибочки якісь є, але весь час витратила на посадку рослинок. Цей тетріс садовий, це просто жах якийсь, тому що поки знайдеш місце для кожної рослинки, хтось любить сонечко, хтось любить затінок, хтось сильно розповзається, хтось ні, хтось високий, хтось низенький. І коли вже в садку багато рослин, вже засаджено все, то важко знайти дійсно, ніби в тетріс такий граєш або в шахи якісь. І довго, багато часу це займає. Але я задоволена, я все висадила, кожному знайшла місце. Сподіваюся, що всі рослинки в мене дуже гарно приживуться і будуть радувати цвітінням. Я в наступних сезонах буду вам їх показувати, як вони розвиваються та цвітуть. Дякую всім за увагу, бажаю всім всього самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.